час воєнного стану Україна не пускатиме на свою територію росіян чоловічої статі. Через агресію Росії на Азові Трамп усе-таки скасував свою зустріч із Путіним. Не пиячити і не курити марихуану. Ілону Маску перепало на горіхи від керівництва НАСА. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Українських військовополонених моряків перевезли із СІЗО Сімферополя до Москви. Про це заявила так звана уповноважена з прав людини у Криму Людмила Лубіна. За її словами, в РФ створили, цитую, велику групу з московських слідчих, які будуть вести справи українців. Нагадаю, за рішенням підконтрольного Росії суду, в анексованому Криму усі 24 затримані моряки взяті під варту на 2 місяці. Інформацію про доправлення українських військовополонених до Москви підтвердив і керівник українського МЗС. Ми знаємо, що Росія зараз здійснює спроби щодо переведення деяких з них в Лефортово. Наші консули готові до цього, оскільки у нас там є доступ. І ми, звичайно, також активізували наших міжнародних партнерів для того, щоб вони разом з нами працювали з метою отримання якнайшвидшого доступу до них. Українські моряки у Керченській протоці діяли відповідно до всіх норм міжнародного права. Про це заявив начальник Генштабу Віктор Муженко. Згідно з радіограмою, якою володіє Генштаб, моряки попередили берегову охорону ФСБ про намір пройти коридором. І навіть запросили на судно російського лоцмана. Зараз розшифровують інші радіограми, які вказують на законність дій українських військових. Щодо лоцмана, готові прийняти на борт та слідувати згідно плану. Попередження про прохід Керченською протокою повідомлено за 4 години до початку переходу, що відповідає відповідній процедурі. Україна обмежить в'їзд громадян Російської Федерації до України. Йдеться про чоловіків віком від 16 до 60 років. Про це заявив Петро Порошенко на сьогоднішній нараді з керівниками силових відомств. За словами президента, такий крок допоможе протидіяти створенню в Україні російських спецзагонів для дестабілізації ситуації. Чоловіча стать 16-60, застосовується відповідне обмеження, крім гуманітарних випадків. Я би посилив вимоги до реєстрації, особливо в областях, в яких введений воєнний стан, щодо громадян Російської Федерації. Це заходи, які перешкоджають Російській Федерації формувати тут загони приватних армій, які насправді є представниками Збройних сил Російської Федерації. Російські війська вже офіційно атакують Україну. Про це заявив міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак. За словами очільника оборонного відомства, Росія своєю агресивною політикою прагне поступово відновити імперію. Це вкотре доводять останні події у Керченській протоці та захоплення українських кораблів і моряків. Серед іншого, Блащак додав, що Польща не заплющуватиме очі на таке кричуще порушення міжнародного права та активно протидіятиме. Сенат США одностайно ухвалив резолюцію, яка засуджує дії РФ у Керченській протоці. Її авторами виступили республіканець Рон Джонсон і демократ Кріс Мерфі. У документі, зокрема, йдеться про те, що Вашингтон не допустить агресії Кремля проти України в Азовському морі. Щоправда, обов'язкової юридичної сили документ немає. Офіційний Лондон наполягатиме на додаткових санкціях проти Росії через її агресію у Керченській протоці. Про це одразу після прибуття на саміт G20 в Аргентині заявила прем'єрка Великої Британії Тереза Мей. Вона також закликала Москву негайно звільнити українські кораблі та моряків. А позицію Кремля у Керченському конфлікті назвала типовою моделлю поведінки Росії. Рух Керченською протокою залишається ускладненим. У період з 25 по 27 листопада було зафіксовано значне скупчення кораблів, які чекали на прохід коридором. Йдеться про понад 400 суден. За даними Міністерства з питань тимчасово окупованих територій, кількість заблокованих кораблів і українських, і іноземних зросла більш ніж удвічі.
На сході країни поранено одного українського військовослужбовця. Також під час бойових дій зник солдат Сергій Проданюк. Його розшукують. Про це повідомили у штабі. Минулої доби російські найманці стріляли 14 разів, 7 із забороненого озброєння. З мінометів били по Кримському, Луганському та Водяному. Сьогодні в зоні бойових дій ворожих атак не було. За даними розвідки, трьох окупантів знищено. На позиціях побувала Ірина Баглай. Географія ворожих обстрілів на фронті ширшає. Бойовики знову відкрили вогонь зі 120-міліметрових мінометів. Утеси, снайперські винтовки, крупнокаліберні. Якщо ми починаємо нормальну відповідь давати, вони починають користуватися 82-ми мінами, СПГ, РПГ в нашу сторону. Відстань до позиції окупантів дозволяє розгледіти їхні кулеметні гнізда. Оце їхні позиції, так. Да. Оце їхні позиції. Отсюда утеси працюють, пулемети, снайпера, мінометки. Мінометка по нам працює часто. Попри такий шквальний вогонь, російських найманців нашим солдатам вдавалося засікти і постріли ворожих снайперів. 2-3 вистріли возле голови пролітають, поки працює 12 утеси, 12 мм крупнокаліберні. Вони працюють з боку в голову в основному. Одні витягують напряму наводку, а другі з боку отрабатують. За пострілами бійці розрізняють бойовики – це чи професійні натреновані стрільці. Їхню приналежність до кадрових підрозділів Росії видає і озброєння. Прицільні постріли по українських позиціях лунають з відстані майже у 2 кілометри. Були свідчення, і навіть були свідчення, що там морпехи, снайпери, коротше, і приїжджали після училища відпрацювати, тобто практику пройти. Ну, тобто, приїжджають такі люди, які, ну, серйозні. Походу, говорять, спецура приїжджає постріляти з тої сторони, ну, росіяни. Але ховатися по укриттях наші солдати не збираються. І ми тут для цього стоїмо, щоб вдруг шов, рукопашний бой прийняти на себе. Ми завжди готові. Ми віджимаємося від мішків кожну ніч. По 100 разів, як мінімум. Нарощування кількості обстрілів для самих же окупантів обертається втратами. За даними нашої розвідки, під час боїв було знищено 4 найманців. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Винищувачі військово-повітряних сил Бельгії перехопили російські військові літаки Су-27 над Балтійським морем. За даними тамтешнього Міноборони, інцидент стався ще 28 листопада. Росіяни намагалися пролетіти над Балтійським морем без надання плану польоту. Відео перехоплення ВПС Бельгії опублікували на сторінці у Твіттер. Масштабні тренування систем протиповітряної оборони провели під Маріуполем. Застосували ракети, зенітні системи та навіть бойову авіацію. За легендою, давали відсіч вторгненню росіян з моря. Докладніше про маневри Руслан Смещук. Навчання починається з маневрів літаків-штурмовиків. За легендою, це перша ланка російського вторгнення. Потім з'являються ударні гелікоптери. Їх завдання – підтримати висадку ворожого морського десанту. Звісно ж, літаки і гелікоптери українські. Роль нападників для них – це можливість зайвий раз потренувати пілотів Збройних сил. А от вже потім починається навчання військових тактичної протиповітряної оборони. В небі з'являються освітлювальні міни. По них і відкривають вогонь. Зараз над Азовом димуть сильні майже штормові вітри. А це додаткове випробування для зенітників. Проте вони впоралися. Проводяться певні розрахунки з використанням електронно-обчислювальних машин або в ручному, як то кажучи, режимі. І тому забезпечено визначеному азімуту для нанесення пусків. За навчанням стежив командувач операції Об'єднаних сил Сергій Наєв. Він повідомив журналістам, зараз на кордоні з Донбасом росіяни зосередили дуже велику кількість бойової авіації. В цілому на напрямку Донецької, Луганської області ми очікуємо дії до 150 і трохи більше літаків та вертольотів. Тож подібні навчання вкрай необхідні. Наразі готовність української ППО на належному рівні. Система протиповітряної оборони військовою мовою оцінюється як стійка. Тобто вона спроможна нанести таке знищення засобів повітряного нападу Російської Федерації, після якої ними буде відмовлено від застосування своїх літаків. А коли простою мовою, загарбники, якщо спробують зламати протиповітряну оборону на Донбасі, заплатять за це аж надто високу ціну. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер».
військові бази замість баз відпочинку. Голова Генічинської райадміністрації готовий надати в користування армійцям усі пансіонати на популярній серед українців Арабатській стрільці. Як таку заяву сприйняли власники, дізналася Марина Михайловська. Більше 40 кілометрів берегової лінії та майже 80 пансіонатів. Арабатська стрілка – одне з улюблених місць відпочинку українців влітку. Але невдовзі вона може перетворитися на місце дислокації військових. Принаймні, голова Генічинської райдержадміністрації вважає це цілком реальним та необхідним на випадок інтервенції. І я не буду слухати ті слюні і соплі деяких керівників закладів, які будуть мені розповідати, що вони нібито вже запечатали всі заклади на зимовий період. Розпечатаємо заклади і запечатаємо, кого необхідно, куди необхідно. Місцеві жителі зізнаються, така заява Олександра Воробйова їх здивувала. Ймовірне, сусідство військових людей не лякає. Однак сподіваються, що цього не знадобиться. Розселяти людей в пансіонати, як би, ну, це без согласия руководителя, це не серйозно. Це потрібно збирати всіх людей, я так вважаю, зібрати всіх хазяйвов пансіонатів, об'яснити ситуацію. Керівники об'єктів відпочинку підтвердили, щодо нововведень під час воєнного стану з ними ніхто не радився. Утім, взяти коментар у них виявилося завданням не з легких. Взимку у пансіонатах лише охорона. Здравниці не працюють, законсервовані. Як нам пояснив у телефонній розмові власник гостьового будинку, ці споруди пристосовані для життя лише у теплу пору року. Технічно запустіть любую, навіть саму небольшую базу отдыха, это проблема. Мы запустили воду, да, водопровод. Но на морозе этот водопровод, когда им не пользуешься, когда не циркулирует вода, он же будет замерзать. Хто обслуговуватиме споруди і за чий рахунок? Наразі підприємці ще не отримали чітких вказівок від влади. Отож, чекають на пояснення та сподіваються, що все буде у законному полі. Якщо буде прийнято таке рішення в рамках закону, звісно, ми приймем, розмістим, поможем. Ну, чоловік 20-30 точно. А тим часом у Генічинському районі посилюють заходи безпеки. Уже працює блокпост на під'їзді до міста, патрульні зупиняють та перевіряють немісцеві автівки. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсонська область. Місцеві вибори у 10 областях України, де на 30 днів оголошено воєнний стан, проводити не будуть. Про це повідомляє прес-служба ЦВК. Голосування призначені на 23 грудня. Скасували у Вінницькій, Донецькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Херсонській та Запорізькій областях. Водночас у Центрвиборчкомі наголошують, ця ухвала відповідає закону про правовий режим воєнного часу. І провести вибори можна буде після завершення його дії. За статистикою, діагноз рак щороку чують близько 130 тисяч українців, третина з них – діти. Попри державні програми, пацієнт часто лишається сам на сам із захмарним рахунком закордонної клініки. Одну з таких історій розповість Лариса Зубенко. 17-річна Оля мріє стати кравчиною, любить вишивати та малювати. Але зараз дівчина змушена перервати навчання через хворобу. У Олі рак крові. Знову ці погані думки, що чому знову я, що я не так зробила, чому іменно зі мною це все. Але потрібно з цим боротися. Вперше Оля потрапила до відділення хіміотерапії 3 роки тому. В 14-річному віці дівчинка впоралася з хворобою. Цього разу диво не сталося. Пройшли 6 блоків хіміотерапії, пройшли 14 сеансів опромінення в місті Суми. Але коли зараз, 20 серпня, нам знову встановили цей діагноз, рецидив, це було щось неймовірно страшне. Лікар Олі зізнається, вперше за 13 років практики стикається із таким складним випадком. Часу в дівчини лишилося зовсім мало – близько 2 тижнів. Їй потрібно для завершення терапії, для забезпечення її майбутнього, їй потрібно виконати алогенну трансплантацію від неродинного донора. Максимально можливі короткі сроки. Через постійний біль Олі важко малювати та вишивати. Єдина розрада – телефонні розмови з батьками та друзями. Я дуже хочу вилічитись, тому що ще життя все попереду.
І якщо кожна людина зробить якийсь внесок, хоч самі малі кошти, є шанс на те, що я вилікуюсь. Родина Олі вдруге звернулася до фонду таблеточки. Перший раз благодійникам вдалося допомогти дівчині. Цього разу для Олі потрібно зібрати 108 тисяч євро протягом 2 тижнів. На неї вже чекають у клініці в Бидгощі, що у Польщі. Клініка готова ее принять по 100% предоплате. Это огромная сумма. Родители и фонд собрали уже 24 тысячи евро. Но осталась еще огромная сумма – 84 тысячи евро. Это не посильно для семьи, но это посильно для нас всех. Допомогти Олі можете і ви, переславши будь-яку суму на рахунок, який зараз бачите на екрані. Кожна гривня наближає дівчину до одужання. Лариса Зубенко, Сергій Коваль, телеканал «Інтер». Передумав зустрічатися з Путіним. Так Дональд Трамп вирішив просто у літаку дорогою на саміт Великої двадцятки в Аргентині. Про це журналістам розповіла речниця Білого дому Сара Сандерс. Чи розмовляли між собою лідери РФ і США, вона не знає. Утім, зазначила, представники російського і американського урядів спілкувалися телефоном. Дональд Трамп скасував перемовини з Путіним через те, що Росія не повернула захоплені нею українські судна і не звільнила моряків. Рішенням скасувати зустріч президента США Дональда Трампа та його російського колеги Путіна Вашингтон хотів надіслати Москві потужний і чіткий сигнал. Про це заявив заступник керівника прес-служби Держдепартаменту Роберт Паладіно. Він, зокрема, зазначив, якщо Росія не звільнить українських моряків та кораблі, їй може загрожувати ізоляція. А от у Кремлі шкодують про те, що зустріч лідерів не відбудеться. Так ситуацію прокоментував речник російського президента Дмитро Пісков. Він також додав, Путін у будь-якому разі готовий до нових перемов. Ангела Меркель пропустить відкриття саміту Великої двадцятки через несправність урядового літака, який мав доправити представників Німеччини до Буенос-Айреса. Після години польоту лайнер цілковито втратив контакти з наземними службами, тому пілоти розвернулися над Нідерландами та екстрено сіли в аеропорту Кельна. Тепер канцлерка і міністр фінансів Німеччини Олаф Шольц, який теж перебував на борту літака, попрямують до Мадрида, а звідти вилетять до Аргентини комерційним рейсом. Німецька прокуратура розслідує справу щодо постачання турбін «Сіменс» до Криму в обхід санкцій. Під підозрою 3 громадян Німеччини, які працюють у Санкт-Петербурзі. 2 з них є співробітниками російської дочки «Сіменс», а ще один – спільного німецько-російського підприємства. Розслідування ведуть іще з травня цього року у Гамбурзі, оскільки саме звідти турбіни були доправлені до анексованого півострова. Скандал розгорівся влітку 2017-го. Тоді з'ясувалося, що компанія уклала угоду на постачання до Криму 7 турбін «Сіменс» загальною вартістю 213 мільйонів доларів. Уповноважена німецька федерального уряду з прав людини Бербель Кофлер закликала офіційний Мінськ негайно скасувати смертну кару. Про це повідомляє Deutsche Welle. За її інформацією, у травні на території Білорусі виконали 2 смертних вироки. Загалом цього року стратили 4 білоруських ув'язнених. Це, на думку чиновниці, порушує невід'ємне право людини на життя. Нагадаю, що Білорусь – єдина країна Європи, у якій є смертна кара. Навколо світу за 4 місяці англійський яхтсмен збирається побити світовий рекорд, обійти землю на своїй яхті наодинці і без зупинок. А невгамовні британські вчені дали йому додаткове завдання – записувати шум океану. Навіщо? Дивіться в нашому сюжеті. У найважливішу в житті подорож Алекс Еллі мав вирушати ще на початку листопада. Однак бурхливі води Атлантики змусили чекати зайвий місяць. Погоду команда яхтсмена відстежує щодня. Алекс хоче, аби ніщо не завадило його планам – стати найшвидшим моряком, який самотужки і без зупинок на яхті обігне земну кулю. Моя мета – побити світовий рекорд. Тож швидкість у пріоритеті. По-друге, провести експеримент. Я подумав, що моя мандрівка – чудова нагода для цього. Не так уж і багато людей обпливали навколо Землі. На Еверест піднялися 5,5 тисяч сміливців. У космос літали понад 5 тисячі. А наодинці морем навколо світу лише 78 людей.
Разом із Алексом на борту яхти під назвою «Піксель» подорожуватиме цінне обладнання – гідрофон, чутливий підводний мікрофон і прилад, який записуватиме звуки з нього. Вмикатиметься автоматично кожні 5 хвилин і робитиме двохвилинний запис звуків під водою. У такий спосіб британські вчені вирішили скористатися масштабними планами Алекса, адже він зможе побувати у місцях, куди зазвичай судна не дістаються. Раніше нам вдалося встановити підводні мікрофони і самописці на судна, які в морі 4-5 днів. Але Алекс мандруватиме 4 місяці. Відвідає місця, де, як ми припускаємо, має панувати тиша. Тож ми плануємо перевірити, чи долунають туди відголоски людської діяльності – від човнів, нафто- і газодобувних установок. Дослідники кажуть, в океані стало надто шумно. Якщо раніше у морських глибинах було спокійно, зараз дедалі частіше крізь водну товщу проникають сторонні, незвичні для мешканців світового океану звуки. А причиною тому людина. Науковці запевняють, так зване шумове забруднення шкідливе для китів і дельфінів. Шум, спричинений людською діяльністю, по-різному впливає на морських істот. Він може збивати їх з пантелику, зливаючись зі звуками, за допомогою яких тварини спілкуються між собою. Більш того, зайвий шум може навіть фізично їм нашкодити. Як будуть слухати терабайти звукових файлів, записаних за 4 місяці, вчені ще не знають. Планують застосувати спеціальні програми і алгоритми, щоб виокремити із сотень годин запису природні шуми і ті, що спричинила людина. А від Алекса Еллі чекають світового рекорду. Щоб його побити, морякові треба здолати дистанцію менше, ніж за 137 днів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Не курити марихуану та не вживати алкоголь публічно, пообіцяв Ілон Маск засновникові НАСА Джиму Брайденстайну. Адже, на думку науковця, людина, яка запускає американських астронавтів у відкритий космос, має поводитися стриманіше. Нагадаю, у вересні Маск курив канабіс у прямому ефірі під час інтерв'ю. Після цього керівництво НАСА вирішило влаштувати перевірку культури виробництва на заводах космічної компанії Маска SpaceX. Мистецтво вічне. Одна з найвидатніших оперних співачок минулого століття Марія Каллас повернулася на сцену через 41 рік після смерті. Люди побачили, звісно, не справжню артистку, а її голограму. Для шоу використали оригінальний запис голосу Каллас. Концерт відбувся в Парижі під живий акомпанемент оркестру. Глядачі сприйняли його неоднозначно. Деякі повірили, що співачка справді воскресла, інших шоу не зворушило. Знову побачити її – це було прекрасно. Здавалося, що вона дійсно тут і з нами. Шоу справляє дивовижне враження. Звук був хороший. Коли вона виконує арію «Леді Макбет», відчутна вібрація. Каллас мене завжди зворушувала до глибини душі, але не сьогодні. Це нікуди не годиться. Перший український фільм «У Піднебесній» мультфільм «Викрадена принцеса» з 18 січня показуватимуть у китайських кінотеатрах. Про це повідомили його творці. Потрапити на великий екран у КНР непросто через суворі закони. Утім, «Викрадена принцеса» усі перевірки пройшла успішно. За 9 місяців прокату мультфільм показали у понад 40 країнах. Невдовзі подивитися історію кохання Руслана та Людмили зможуть і в Південній Кореї, Іспанії та Центральній Америці. Наразі у мене все. Більше новин у нашому вечірньому випуску. Я бажаю вам гарного дня і вдалих вихідних. До зустрічі!